На кількадзесят міль вкола теж нічим винним не мовено, тільки о тих історії Ориговецькій в Дубні і в Луцьку. Ктокольвік заїхав до господи, перша жеч, з якого господиш і фактор спотикав, було оповідання у випадку в Ориговцях, навіть на трактах, по малих карчемках, по вщах, в хатах, ве дворах, на плебаннях о нічим не мовлено, а тільки о тим. Брички спотикало ще на трах, чи вищадали з них знайомі, і годжини стали, не могли ще о тим нагадати.